Добрий день. Ми сьогодні до вас завітали з актуальними питаннями сучасності. Слава Україні, слава ЗСУ. Що ви можете сказати стосовно того, що Міністерство Росії оголосило вас у розшук? Ну, мені приємно, що мене ще один раз згадали у Росії, як на мою думку, то тут знову не обійшлося без гумового нацюцюрника. Але то таке, як, знаєте, як кажуть в нас на Україні, налякали їжака голою жопою. Ну, нехай собі думають. Що мене шукать? Де я, де Росія? Я ніде не ховаюся. Я в себе вдома, на своїй землі. Як можу, так і захищаю свою землю від рашистів. Чи можу, тим допомагаю нашим військовим. Я просто роблю свою роботу, наближаю нашу перемогу, як можу. А кацапам хочу відповісти простими словами. Якщо ви не впевнені, ну це на Україні така, якщо ви не впевнені, що можете мене загризти, то гавкать в мою сторону просто не треба. Хлопотно це дуже буде, тому хай гавкають. Мені це якось абсолютно все одно. Скажіть, будь ласка, яка наразі у вас ситуація з Дмитром Гордоном у медійному просторі? О, божечка, ну що ви про того каплавуха нещастя, воно знову ніяк не успокоїться. Все піариться на мені, продовжує піариться на мені. Ну, ви просто подивіться, от сонце зійшло, ну, це значить, що нацюцюрник знову на мене набрехав. І по-іншому він просто не вміє, розумієте, просто не вміє. Ну, це вже визнав, в принципі, не один суд. Але йому, ну, якось все, блядь, мало і мало, мало і мало. Лисий бебик, він, розумієте, не розуміє одного, що це нікому воно вже не цікаво. Просто не цікаво. Я хотів би, щоб цей каплавуха нещастя зрозуміла це, що хвата вже просто піариться на мені. Він не може зрозуміти, що він вже зовсім нікому не цікавий. Так що я хотів, може він почує мене, що за ті гроші, які він платить за рекламу на мене, ну, щоб гамно все виливалося на мене в інтернеті, це йдуть сумасшедші гроші. І я б хотів би посовітувати, що за ту рекламу, де він платить, щоб поширювали брехню на мене, краще було б купити пікапи хлопцям чи мавіки на передок. Ну, якось так. А то все він просто розказує про мене, який я там поганий, там спомінає 26 років, як баба дівкою була. Єдине, що він може тільки пиздіти всі. Тому я хотів би, якщо він каже, що я роблю щось погане, так в мене є зовсім інша пропозиція. Візьмі, зроби краще, а тільки не із донатів, яких ти собираєш, а витягни з кармана і дай на армію, як це зробив я. Коротше, забагато уваги ми приділяємо цьому нещастю, блядь. Собаки гавкають, караван іде. Фу, просто і все. А що ви взагалі можете сказати про розвиток чи занепад підприємств і ФОПів на сьогоднішній день? Ну, я вам скажу, що, в принципі, деяким процесам я радію. Хоча, можливо, їх стимулювання, напевно, стимулювала війна іменно цим процесом. Наприклад, що я маю на увазі? За останній час, хто трохи аналізує ситуацію в Україні, побільшало ФОПів. І що саме найцікавіше, більше половини відкритих ФОПів – це жінки. Ох, які ж все-таки в нас завзяті люди, щоб ви тільки знали. Я вам скажу так, деяким політикам навіть, політикам, чиновникам, треба було брати приклад з українського народу. Просто брати приклад. Бо саме у наших, українських, простих людях наша сила. Просто величезна сила. І наш український народ непереможний. Тому я з впевненістю, з великою впевненістю дивлюся вперед і говорю, все буде Україна, перемога буде за нами, все буде добре. Ви постійно підіймаєте тему корупції, то скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте ви зміни, які відбуваються у державі? Ну, давайте разом подивимося на наші антикорупційні органи, як вони заворушилися. Да?
А я ж попереджав, що дуже скоро корупціонерам прикриють лавочку. Тепер давайте подивимося, що ж ми бачимо. А бачимо ми те, що в принципі не все потеряно. Ну не все потеряно. НАБУ і САП от на днях буквально спіймали голову Держспецзв'язку разом із заступником. Ну, в країні йде війна, а вони, суки, грибуть і грибуть. Ну, питання, коли ви вже, сука, наїстеся? От просто наїстеся, і коли ви вже перестанете це робити? 62 мільйони спиздить, просто так взяти і спиздить 62 мільйони. Ну, це... А потім хлопають собі в ладоші, блядь, а знаєте, чого вони так роблять? Тому що вони знають, що вони за половину відкупляться. Ну, як раніше було у нас все, ну, в принципі. І по сьогоднішній день. 62 мільйона вкрав, половину віддав і живеш припіваючи, блядь. Так, ну, я вже неодноразово говорив, що потрібно жорсткіше карати за корупцію. Ну, дуже жорстко треба карати за корупцію. От піймали на хабарі сьогодні, завтра розстріл. Післязавтра розстріляти тих, хто прийшов на похорони. Крім рідні, звісно. От тоді буде порядок, і тоді вони, перш ніж брати хабарі, вони просто подумають, роби це чи не роби. Просто не всі ще зрозуміли, що небо в клеточку – це трохи інше життя. Ну, от уже дивіться, і до депутатів добралися антикорупційні органи. НАБУ і САП спіймали буквально недавно нардепа Лабазюка з фракції «За майбутнє». Ну, бідолага так старався за майбутнє, але ще, ну, перепутав просто, він за своє майбутнє. Так добивався, що попався. Ну, дожилися. От такого ще не було. Нардеп пропонує відкат за підряд на мільярд. Мені дуже класно подобається в Сінгапурі. Презумпція корумпованості. От просто мені там дуже подобається. Спіймали на хабарі і попробуй доказати, що ти не корупціонер. А в нас навпаки щось. Ну, не знаю. Раніше ректором, коли училися в університетах, в інститутах, ну, може, хто раніше знав, то давали хабарі з салом. Ну, натурпродукт. Може, пам'ятаєте, хто ті часи? Просто про це ніхто не хоче говорити, але, ну, було воно так. А зараз хабарі вже в біткоїнах дають. От дожилися, да? Нормально? Нардеп Бовчаренко хотів порішати свої питання із Держагентством, ну, відновлення, фонд там создали, щоб відновлювати після рашистської агресії заклади, там, ну, всі відбудови. І він рішив дати хабар, щоб ну, якоби на свій ремонт університету, де він числиться ректором. Нормально так? Зато знову ж таки, в Україні, це тільки в Україні може таке бути. Тим самим він зафіксував зразу два рекорди Гіннеса, одночасно. Було. Ну такого ще не було. Народні депутати замість того, щоб брати, тепер дають. Представляєте? Ну це просто, це мало того, що це вперше дають, ще й дають у криптовалюті. Блять, ну я не знаю, що далі сказати. Знаєте, я вам скажу так. Зараз, коли йде війна, всі корупціонери і вори повинні прийнятися, блять, до зрадників нашої батьківщини. Я думаю, що настав час і хвата з ними вже нянькатися. Тим паче, коли крадуть, суки, під час війни, крадуть у тих хлопців, які сидять в окопах. Такого дерибану люди просто вже не видержують. Повірте, я постійно спілкуюся з людьми, я просто доношу думку людей, щоб ви почули, почуйте нас. Це недопустимо, коли гинуть кращі сини, чоловіки, батьки, а наші чинуші без стида і совісті крадуть, хабарі беруть. Ну, це капець якийсь. Я не знаю, це... Я не знаю, що більше сказати. У суспільстві і на сьогоднішній день ведеться дискусія стосовно того, чи потрібно проводити вибори. Нещодавно ви сказали, що так, потрібно, то скажіть, будь ласка, чи не змінили ви свою думку?
дивіться, вибори зараз, ну, точно проводити не на часі. Так як я раніше казав інакше, а я казав це інакше, про вибори президента, і, в принципі, я не відмовляюся від своїх слів. Але є але. Є але. На вибори треба 5 мільярдів гривень. Зрозуміло, що вони з неба нам не впадуть. Їх треба витягувати з бюджету воюючої країни. Тобто з бюджету України. Тому я вважаю, що важливіше на сьогодні треба зробити, напевно, усе, щоб ці гроші максимально працювали на перемогу. А вибори, дороги, стадіони почекають. Я думаю, що треба ставити у цьому питанні жирну-жирну крапку. Адже президент ясно сказав, вибори не на часі. Просто не на часі. А тут дуже багато таких там, як подивися в округ, то складається таке враження, що вже в нас повним ходом іде передвиборча гонка. Ну просто повним ходом. Як послухаєш оце цього Желізняка, Гончаренка, Розумкова, як вони верещать по телеку, по своїх каналах, ну реально, як сучки Іцькові, ну не можуть остановитися. Краще б б'яли свої язики в жопу, і допомагали б хлопцям напередку, на фронті. Але тут саме головна суть, я рахую, найважливіше, що я хотів би сказати про вибори. От у мене питання, а як будуть голосувати хлопці в окопах, коли в них зброя в руках? Чи ви хочете відрізати найкращих, хто воює від голосування? А? Отож. Тому президент чітко дав усім зрозуміти. Не на часі. Не на часі. І я думаю, що досить про це говорить. Просто досить. Треба закінчувати оцю всю бадягу і краще працювати всім, працюйте всі на перемогу. І чим швидше ми це зробимо, тим швидше буде перемога. Що ви можете сказати про людей, які тільки говорять, а нічого не роблять для перемоги і постійно критикують владу? О, це так називаємо диванні експерти. Я так розумію, ви про них говорите. Угу. Подивіться, президент працює день і ніч для того, щоб забезпечити Україну зброєю. Підтримка ЄС та США є і буде. А от саме велика проблема, що є блогери, які за три миски вареників починають там розказувати, що все не так і все пропало. Ну, понятно, що вони відпрацьовують своє. Хто може трішки аналізувати ситуацію в державі, той розуміє, про що я говорю. Зеленського поважають в усьому світі. І це факт беззаперечний. Приклад цьому є новий пакет військової допомоги буквально на днях США та ЄС. І він точно буде, повірте, буде. Да, може, де і з запізненням. Але це залежить від політичних настроїв також у тих країнах, які нам це додають. І я думаю, що це нормально, але вона буде, однозначно буде. Наша проблема більше полягає в тому, що, на мою думку, розвелося дуже багато диванних експертів, яким постійно все не так. І це є така проблема в нас. То їм мало військових проривів, то повільно йде наступ, все їм не так. Ну, в мене знову ж таки зустрічне питання. Так в чому проблеми? Це я звертаюся до диванних експертів. Якщо ви вважаєте, що не так, що неправильно робить, беріть, зброю в руки і йдіть показувати, як треба пиздить кацапів. Давайте, показуйте приклад. А то у нас така ситуація, як два світи, знаєте. В одному хлопці на фронті, як в аду, реально в аду, і це реально так. І в іншому в містах гулянки, дерибанки, все таке. Хоча я не хотів би звужувати це питання аж отак, до такого. Але я вважаю, якщо один взяв зброю в руки і захищає нас, то той, хто в тилу,
Також має мобілізувати усі свої сили на того, хто в окопі. І це касається всіх, абсолютно всіх людей. От тоді мобілізація, на мою думку, буде загальна. От в чому поняття загальна мобілізація, що кожен зрозуміє і буде брати участь і працювати на перемогу. Те, що бачу я, то в тилу працюють на перемогу тільки прості люди. Народ донатить, донатить. Але, на жаль, у нас є волонтери і псевдоволонтери. Так, як і дивані експерти. І дбають, допомагають, одні дбають, допомагають, а інші дерибанять. Ті ж самі донати простих людей дерибанять. Да-да. Ті собирають донати в гей-клубах, прогулюють. Ті беруть, собирають на свої нужди. От я вам наведу маленький приклад. Зараз я закупляю 6 пікапів для хлопців на фронт. Ну і дав своїм команду, щоб вони пошукали, може десь в Україні купимо. І от мені скидають там ціни, ну я говорю, ну нереальні ціни. Я такі машини, ну реально покупав 8-10 тисяч євро за кордоном, в Польщі. Ну не може бути в Україні такі ціни. Ну і саме головне написано, продам пікап для ЗСУ. Ну, думаєш, може точно люди, ну, думаю, може точно люди, ну, зрозуміли, що треба, може, дешевше уступати там. Оказується, в чому проблема. Платіть гроші сьогодні, завтра машина буде у вас. Я говорю, дружок, а давай якось зв'яжемося, зустрінемося, пообщаємося. Він каже, а ви хто? Говорю, фамілія моя Поворозню. О, ні, це не для вас такі машини, машини вам не продамо. Ну, ви розумієте, про що я говорю, так? Тобто, це чисто кидалово. Гроші проплатили, і машини немає. Ну, я хотів би взагалі запропонувати, щоб кожна громада взяла під опіку якийсь підрозділ. Або навіть і не один. Ну, залежно від того бюджету, на кожній громаді є свій бюджет. Залежно від того, який бюджет, щоб опікуватися нашими хлопцями. І допомагати, чи можемо. І тоді, я думаю, буде порядок, і перемога буде скоріше, тому що ми все будемо робити, разом будемо робити для перемоги. Я думаю, що це буде правильно. Якщо, ну це треба, щоб зверху була ця ініціатива. Якщо навіть на області, якщо на губернаторів скинуть, я думаю, що це буде правильно, що в кожній області є своя бригада, і до тої бригади, щоб закріпити кожну ОТГ, і своїм бюджетом, і допомагати підрозділам, батальйону, бригаді, от просто як який бюджет, я говорю. Скажіть, будь ласка, чи мова має значення? Ой. Я вам скажу так. Общаюся зі хлопцями, мовні скандали ці, це все заказуха. І прості люди, що саме інтересно, теж так вважають. Я не знаю. Мені, допустимо, це кажуть прості люди. Фаріон розвела кадило, розсварила людей. Ну як може професор, блядь, має думати так говорити? Ну як вона має так говорити? Це взагалі. Але ж слово не горобець, вилетіло не остановиш. А тим більше якісь претензії до хлопців, які воюють. Ну як, блядь? У мене це в голову воно не вкладається. Як? Саме ж вони, розмовляючи російською, блядь, на нулю в окопах, показують, як треба, блядь, любити свою рідну Україну, блядь. І ви будете розказувати, на якій мові йому говорити, блядь. Так давайте він щас приїде туди з окопа, блядь, приїде. Скаже, блядь, я розговорю на русську, вольте мене з армії, блядь, я поїду в Польщу, блядь. Ти, фараон, підеш на? Місто них, чи дітей своїх пошлеш, блядь. Мене це взбодрило, звісно, це питання про цю мову. Треба просто дати належне тим людям, да, що говорили до 24 лютого 22 року, вони говорили на російській, а потім перейшли на українську. І честь і хвала. Але є люди, які давно вже розібралися, як говорити.
Але хай мені та сама фараон скаже мені що-небудь. Я все життя проговорив на суржику. І я буду говорити на суржику. Я буду старатися говорити на щиру українській мові. Але я все життя проговорив на суржику. Я думаю, що на в цей час розсварити людей із-за мови, це треба у голові не мати взагалі. Мозгов взагалі ноль. І я думаю, що фараон просто кукушка улетіла в місце з гніздом. На курси ходить уже зараз, ну, ніколи. Треба на фронт працювати. От тоді мова перемоги буде українською. Ну, якось отак. Ви подивіться навіть на Суми, Маріуполь, Херсон. Вони всі говорять українським суржиком. А яку дулю вони показали русакам? О, то що? Отож. Так що треба об'єднуватися для перемоги і не дивитися зараз на мову, а робити все для того, щоб допомагати нашим хлопцям і свій вклад нести в прискорення нашої перемоги. Скажіть, будь ласка, про планування бюджету на 2024 рік, як вважаєте, яким він повинен бути? Я рахую, що треба закінчувати ці всі безпреділи з перекладанням бруківки, ремонтом дороги нормальної, яка нормальна, її треба переробити, бо там можна вкрасти гроші. І всі гроші мають працювати для перемоги. Ну, виключно для перемоги. Я вважаю, що бюджет на 2024 має бути бюджетом воюючої країни. А це значить, треба запретити всім місцевим владам, чиновникам любі витрати, які не допомагають нашим хлопцям на фронті. Любі. Запретить абсолютно все. Тільки використовувати гроші, які допомагають нашим хлопцям на фронті. І вважаю це правильно. І більш того, вважаю, що дуже правильно, що забрали військове ПДФО. Одне, жаль, що пізно. Я рахую, це пізно. Треба було робити це раніше. Але і що, ще не пізно. Тому що громади дорвалися до цих грошей так, що вони, ну, і люди вже просто не витримують цього, бачачи, що робиться і куди використовуються кошти. Ви приїдьте у Петрівську громаду і подивіться, як у нас. І ви все зрозумієте, що в нас все по-другому. В нас, якби не війна, то вже б за ці два роки в нас була б своя маленька Європа, і сюди б всі на екскурсії їздили і дивилися, як можна при тому самому бюджеті, не крадучи гроші, зробити зі своєї маленької батьківщини свою маленьку Європу. Тому, ну, я рахую, що бюджет повинен йти на забезпечення нужд армії, оборонної промисловості. Я рахую, що резерви в бюджеті для цього є. Якось так. Я думаю, що нехай не чешуть просто язиками, а щось роблять. І думаю, що в нас достатньо правоохоронних органів, щоб вони поставили такі умови праці у бюджетників, щоб вони просто не пиздили бюджет. А саме під час війни воно дуже, знаєте, чувствується. І я думаю, що наші антикорупційні органи запрацюють так, що жодної копійки не вислизне із бюджету. І я думаю, що це правильно. Ви вважаєте, що Зеленського поважають в усьому світі чи ні? Ну, я думаю, що тут далеко ходи не треба. І факти – це вещь упряма. Те, що кимось ліпиться ця тема, що Зеленського не підтримують у світі, і те, що всі втомилися від війни, ну, я так скажу, вони втомилися не від війни, вони втомилися від Зеленського, від такого президента, який дійсно рішучий, має стальні яйця. Він приїжджає, він навіть є моменти, де він не просто, а требує. Це просто красавчик. Я скажу, що нехай рашисти не розраховують на те, що там паніку запускають, щоб Зеленського не підтримують. Ви подивіться, як Зеленського зустрічають в усьому світі.
Хіба коли-небудь в нас був такий президент? Та в нас такого президента не було і не буде. Я це говорив на перші дні війни, я це говорю і зараз. Ну, таку підтримку, яку має наш президент, немає і не мав, і не буде мати ніхто. Ну, і він мало того, він же, ви подивіться, він не тільки на словах має реальну підтримку, а й має реальну підтримку військову і фінансову. Ви подивіться, скільки лідерів його уважають і зустрічають, як зустрічають. Йому стоячи аплодує весь світ. Да, є різні моменти, согласен, в інших, в різних країнах, свої проблеми, вибори, свої думки, ну це нормально. Я вважаю, це все стимулюють його наші українські люди. І, ну, а те, що про нього говорять брехуни політологи, це все просто висмоктують з пальця. Просто висмоктують, смокчуть. Називається «Асасай мав сасал», а сасал і улітає. Ну, це щось типу цього. Таких, я, знаєте, чув, таких називають корисні ідіоти. Ну, тільки для кого вони корисні, ну, це ще треба розібратися. Що саме головне, з неприємності, це з початком війни таких експертів, політологів, які просто висасують з пальця любу проблему і роблять з нею реальну проблему, ну, їх побільшало. Їм просто дають тему, і вони висмокчують, і кожному треба видумати щось, придумати, добрехати, там, ну, ну, ви ж дивитеся на мені по... Не хотів упутувати, щоб ім'я його звучало рядом з президентом. Але, ну, обріхую так, як і мене обріхують. Це нормальне явище, всім хороше не будеш, він не долар. Але є той президент, якого ми любимо і поважаємо. Ну, якось так. Я вважаю, що Зеленського підтримують, але те, що наговорюють на Зеленського, навіть сліпому видно, що це брехня. Я навіть не знаю, коли він спить, Зеленський цей. Ну, він все робить для перемоги. Ну, от реально, от, взагалі, я удивляюся, я поражаюся. Да, він постарів там год на 10 вже, мабуть. Але він все робить для перемоги. Покажіть мені ще хоч, ну, кого-небудь, хто хоч-небудь скільки робить для перемоги. Покажіть, хто що-небудь ще робить, скільки, щоб Україну, не Зеленського, а Україну підтримував весь світ. Хто ще так робить з політиків? Скажіть, хто? Тобто так можуть говорити тільки недруги. Тобто вороги України. Кому від цього гірше? Тільки Україні та українцям, я думаю. Я хотів би наостанок сказати одне. Я порадити хотів. Я не експерт, не волонтер, себе таким не рахую. Але я хотів би, щоб ми трошки повернулися в минуле, коли петух задницю клював. І всі бігали, об'єднувалися, дивилися на лідерів і об'єднувалися проти когось, десь, якось, допомагали, що могли, давали, і підтримували, і робили все для перемоги. Я б хотів би, щоб зараз ви всі позакривали нахуй свої роти і об'єдналися, і зробили останній ривок для того, щоб ми допомагали Збройним силам України. Тільки на них вся надія. Не треба надіятися на Америку, не треба надіятися на Європу. Треба надіятися самих на себе. І почати треба із себе. Тому візьміть зараз, позакривайте всі нахуй роти свої. Об'єднайтеся на місця кругом лідерів. Допомагайте Збройним силам України. І ми цим самим прискоримо нашу перемогу. Слава Україні, слава українській нації і п***ць Російській Федерації.